Сьогодні шириться багато інформації про те, що міста або не допомагають армії, або недостатньо допомагають. І взагалі витрачають кошти на речі, які не потрібно сьогодні витрачати. На якийсь благоустрій, на інші речі, замість того, аби там купувати квадрокоптер або іншим чином допомагати армії. І насправді в цьому питанні треба розібратися і спробувати з'ясувати, чи дійсно так, чи не так. Тому що насправді зовсім не так. А хвиля, яка розганяється, інформаційна, її точно спеціально хтось розганяє. І тут я не вірю, що обійшлося без ворожих спецслужб в тому числі. Найперше, що хочу сказати, що відповідно до бюджетного кодексу, місцеві бюджети не можуть напряму фінансувати армію. Це зрозуміло. Ми можемо фінансувати або допомагати підрозділам, чи військовим частинам, чи нашій територіальній обороні, приймати різні програми підтримки і таким чином фінансувати. Точно не може місцевий бюджет там купляти зброю або якісь інші речі. Ми почали нашу допомогу, зрозуміло, з першого дня повномасштабного вторгнення. Створили штаб, створили гуманітарний хаб і допомагали як нашій армії, як нашим військовим, так і містам і громадам, які постраждали. Значить, перше, про що хочеться сказати, це про ті програми, які ми прийняли в себе на сесії Ради, які депутати підтримали і на які спрямували кошти. Є в нас декілька різних програм підтримки. Найперше, це програма підтримки підрозділів нашої територіальної оборони. В 2022 році ми прийняли програму підтримки нашої територіальної оборони, профінансували 174 тисячі гривень. Ми купили за запитами тероборони відповідний квадрокоптер. Ми облаштували відповідні інженерні споруди, які вимагалися військовою адміністрацією, підрозділами територіальної оборони. Також ми прийняли програму підтримки Національної гвардії. Передбачили програми 2 300 000 гривень. З них перший транш профінансували 388 тисяч гривень. Зараз на сесії розглядаємо другий транш, це 610 тисяч гривень. А в загальному ми плануємо виділити до кінця цього року 2 300 000 гривень. Що ми придбали? Ми придбали 8 тепловізорів для підрозділів Національної гвардії. Відповідно, зараз кошти будуть спрямовані за запитом на рушниці радіоелектронної боротьби для того, аби хлопці могли ефективно боротися із різними квадрокоптерами і засобами ворога. Наступна програма, на яку ми і передбачили кошти, і профінансували, це є програма фінансування мобілізаційних заходів. На неї передбачено майже 1,5 мільйона, 1 484 000 гривень. Вже профінансовано біля 550 тисяч. Ми закупили 4 квадрокоптери, які зараз будуть допомагати нашим хлопцям виконувати свої завдання. Окрім цих прийнятих програм, профінансованих, ми допомагаємо нашим військовослужбовцям, які служать і звертаються до нас за різною допомогою. Це і продукти харчування, це і засоби гігієни, це і інші речі, там ліхтарики, батарейки, шкарпетки, все, що може знадобитися військовим. І ми вже здійснили 363 відправки з нашого пункту допомоги для хлопців. Це величезний показник, чисельний в тому числі. Не кожна громада може відзначити у своїй діяльності таку кількість відправок.
ми це робимо. Мені зараз навіть важко сказати, на яку це суму, але вона точно вимірюється в мільйонах гривень залученої допомоги, як від наших партнерів міжнародних, так від жителів громади, від організацій різних, які відгукнулись на наші прохання, на прохання військових і надали такої допомоги. Ми змогли це її відправляти для наших військовослужбовців. Це і засоби зв'язку, і рації, і каремати, і спальні мішки, і різної електронної техніки. Це, ну, зараз перелічити, це, ну, ще раз кажу, 363 відправки. Окрім допомоги військовим, ми допомагали і допомагаємо тим регіонам, містам, які постраждали, і продуктами харчування, і продуктовими наборами, і одягом, речами першої необхідності, газові балони, госпіталям, медикаментами і таке інше. Буквально от недавно ми відправили також техніку і працівників, які працювали в Херсонській області, від нашого комунального підприємства «Комунгосп». Після того, коли була підірвана дамба Каховської ГЕС, наша техніка і наші люди допомагали розгрібати ті всі речі, які там були. Окрім того, ми, ну, також прийняли рішення щодо допомоги, фінансової допомоги громадам Херсонської області, які до нас звернулись. Перше вже, ну, є погодження Мінфіну, і рішення прийнято за запитом військової адміністрації. Там в області різні громади є патронатними для тих громад, які постраждали. Також зараз, 8 числа, на наступну сесію будемо пропонувати виділити також допомогу іншій громаді, яка звернулася до нас. Тому це пряма фінансова допомога також постраждалим регіонам. Окрім того, ми як тилова область, як тилова громада, приймали і допомагали біженцям, внутрішньопереміщеним особам, яких називають, тим громадянам України, які втекли від війни і зареєструвалися, поселилися в нас. Від початку війни це більше 6 тисяч громадян, наших співвітчизників, а зараз цифра складає, подивлюсь, 4465 зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб в нашій громаді. Це на сьогоднішній день. Відповідно, ми також, і не тільки ми, а й спільно з іншими організаціями, з благодійними фондами, допомагали їм, надавали, ну, як приміщення. Спочатку, коли був великий наплив, ми відкривали свої комунальні заклади, в спортивній школі, в монастирі люди жили, в стаціонарі Центру надання соціальних послуг. Відповідно, ми їх забезпечували спільно з партнерами і одягом, і продуктовими наборами, засобами гігієни, елементарно, там постільна білизна, ковдри, подушки. Ніхто не відміняв повсякденної роботи. Повсякденне життя громади, сміття вивозити треба, за дорогами доглядати треба, косити траву треба, облаштовувати, в тому числі благоустрій громади треба. І цим ми також займалися, займаємося і будемо займатися. Спеціальні вкиди і маніпуляції, ну, точно недоречні, бо громада – це є комплексна така штука, це величезне господарство, живий організм, і не можна взяти і відрубати якусь частину, і взагалі їй не приділяти уваги, тому що воно відімре і потім відновити неможливо. Тому, звичайно, основа нашої діяльності зараз всієї України – це перемога і мир. Держава робить своє, ми стараємося допомагати все, чим можемо. Зараз буде також формуватися нові підрозділи, я буквально вчора розмовляю з військовими, і ми також будемо допомагати. Ми перераховували, не один раз перераховували свій одноденний заробіток. Наші працівники, всі апарати структурних підрозділів. Ми придбали 2 автомобілі для наших військових, їх передали. Зараз цього місяця також люди пишуть заяви, бо автомобілі, ну, потрібно ремонтувати, попали під обстріл.
також хочемо купити ще один автомобіль. Тому ця робота, ну, відбувається постійно. Можливо, про неї кожен раз ми не говоримо, не акцентуємо на це уваги, бо воно переходить вже в статистику, в повсякденну діяльність. І в когось складається враження, що міська рада чи там влада не допомагає. Це абсолютно неправда. Ми приділяємо найважливішу і найбільшу увагу власне цьому. Але і життя ніхто не відміняв. Треба продовжувати вирощувати хліб, виховувати дітей і забезпечувати умови для життя і громадян нашої громади, і тих, хто до нас вимушено приїхав. Ще один аспект, який, ну, дуже важкий, але він є, нашої допомоги. Це допомога сім'ям, родинам загиблих наших воїнів і належне вшанування їхньої пам'яті. Так, ми виділяємо з бюджету, покриваємо всі витрати, пов'язані з похованнями. Ми виділяємо одноразову допомогу сім'ям загиблих. Ми платимо щомісячні виплати сім'ям загиблих. Ми платимо виплати там до Дня матері, до Дня роковин трагедії. І це є мільйонні суми із міського бюджету. Також цього року ми виділили 1,5 мільйона гривень і вже профінансували на виготовлення пам'ятників для наших героїв, для наших захисників. Пам'ятники вже почали встановлюватися як в селах громади, так і на нашому кладовищі. Ми розробили проєкт благоустрою Алеї Слави на нашому міському центральному кладовищі і будемо облаштовувати. І це також фінансовий ресурс. Наше управління благоустрою замовить і виготовляємо меморіальні дошки для наших захисників. Це також сотні тисяч гривень. І, власне, ну, суми, які, ну, які ми передбачаємо на ці цілі, це мільйонні суми, але воно необхідно. Непрості витрати, непроста ситуація. Ми регулярно збираємося із родинами загиблих, обговорюємо ці питання і те, що можемо з бюджету виділяємо. Дякую всім, хто допомагає Збройним силам України. Ми дякуємо, власне, нашим Збройним силам України, що маємо можливість працювати для своєї держави, для своєї країни і разом обов'язково переможемо. В цей непростий час закликаю всіх бути згуртованими, бути єдиними, допомагати один одному, допомагати нашим Збройним силам. Я розумію, що час непростий, всі дуже знервовані, накручені, злі один на одного, але це тільки те, що потрібно ворогу, насправді. А якщо ми хочемо перемогти, ми маємо відкинути якісь меркантильні інші інтереси, якщо вони в когось є, і допомагати один одному, це найважливіше сьогодні.